ну що ж, так боялися росіяни хамарсів, атомсів і іншого зброєння, яке вони навіть вимовити не можуть. Не дарма, воно по них прилітає, знищуються системи ППО, знищуються їхні вундервафельні установки, знищуються колони живої техніки, законні військові цілі. А Китай каже, ми нічого не розпалюємо, а чіпи далі до дронів поставляє. Ай-яй-яй. Що відбувається на фронті російсько-української війни, а також яка зараз позиція і її зміна лідерів і важливих гравців на міжнародній арені з цього питання, говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, і зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Традиційно щобудня, сьогодні у нас понеділок, 3 червня, починаємо. Олександре, привіт, рада бачити, слава Україні. Героям слава, привіт. Почнемо, я навіть такий вибір, що починати, по чому відпрацьовують хамарси. Це, я так кажу, як говорить міністр оборони Російської Федерації Андрій Білоусов, насправді хаймарси, очевидно, ми розуміємо. Білгородські області ЗРК вражені ворожі С-300, С-400. Також, це зараз ми бачимо, що вражено на тимчасово окупованій території Луганщини РЛСи. Очевидно, що відпрацьовуються по всіх просто можливих місцях, локаціях, де ми можемо дістати до ворожої техніки. Ну, давайте почнемо зі знищених С-300, С-400. Принаймні, повідомляють телеграм-канали про це на Білгородщині. Наскільки поколошматили і чи буде це масштабуватися, множитися? Що вам подобається зараз з тих жирних, смачних цілей, по яких влучає техніка ворожа для росіян? По-перше, мені подобається, що ми маємо можливість, в принципі, говорити про такі важливі новини, і ми їх передбачаємо. Тому що от коли це рішення ухвалювалося з точки зору передачі нам зброї, права нам надання на удари по території Росії, якраз ми говорили, що питання найближчих годин і днів, коли українські сили почнуть застосовувати цю зброю. І вже можна констатувати наступне, що це вже не перші. За моєю інформацією, було кілька ударів по різних об'єктах на території Білгородської, Курської областей, в тому числі із них з застосуванням деяких західних озброєнь. Тобто це вже відпрацьовується по прикордонні. Там від якогось снаряду загинув заступник голови адміністрації, під Шебєкін на шех, тобто Гладков так і не повідомив, від чого це було ще раніше. А тепер ми дійшли до ось таких дуже важливих цілей. Це С-300 і С-400. В тому числі із місць концентрації, звідки вони обстрілювали Харків. Про місця концентрації і розташування таких сил українським військам відомо. І ми так само це обговорювали. Питання було в тому, що як тільки з'явиться озброєння, як тільки з'являться можливості, наші сили будуть відпрацьовувати, і ми це вже бачимо. Що ще можна констатувати? Можна констатувати, що не тільки проти ракет двох типів, а так і МЕС, якими українські сили вже атакували ворога і його системи ППО на окупованих частинах території України, на сході і півдні, але й проти ракет GMLRS. А російська протиповітряна оборона виявилася неспроможною їх збити. Ага. Тобто, фактично, такі системи, як С-300, С-400, ну, С-400, С-300 ще можливий, ні, С-400 має протидіяти, вони їх мають бачити. Але внаслідок того, що йдуть комбіновані атаки, і внаслідок того, що цілей доволі таки багато, дезорієнтують ворога і мають успіх наші сили в досягненні цих важливих цілей. Далі, я думаю, по цих цілях буде йти відпрацювання в подальшому. Тобто буде йти відпрацювання по системах ППО, що в перспективі має дати змогу наносити удари нашій авіації, що в перспективі має дати можливість збити літаками і ракетами «Скальпі-Джи» і «Сторм Шедоу» по інших об'єктах, там, де знаходиться концентрація їхніх сил, а особливо командні пункти, пункти зв'язку, розташування складів з боєприпасами і снарядами, ось для того, щоб переривати логістику, знищувати цю логістику. Тобто це зараз підготовка до продовження більших ударів і підготовка до того, щоб застосовувати авіацію. Я думаю, що будуть удари і по системах радіоелектронної боротьби, щоб могли активніше і ще більше працювати і наші дрони. І це в результаті дасть можливість ослаблення
ворожого угрупування на території Білгородської і Курської областей. Тобто українські сили досить оперативно, наскільки це можливо, використовують ті інструменти позитивні, які нам надані нашими партнерами для того, щоб їх задіювати і протидіяти ворогу. Тому я думаю, що зрештою це призведе до того, що і наші сили зможуть покращити як мінімум тактичне положення і в районі Вовчанська, і в районі Липців, де тривають бойові дії і де наші сили відбивають атаки ворога. І це зніме тиск загалом на Харківщину, ну і на Сумщину. Це здатне покращити нашу ситуацію і положення. Але, звичайно, на це ще потрібен час. Тобто будуть відпрацьовувати, будуть бити. Ну і давно б уже пора, до речі, російським всім пропагандістам там і діячам вивчити то, що по ним б'є взагалі-то. От. Я і взагалі-то згадати, от як кому задати питання? От кому, що ж так відбувається? Кому Гладкову має задати питання, чи в Білгороді Путіну? Тому що 2 роки тому Путін давав інтерв'ю, і він сказав про те, що там ми хаймарси будемо щелкати какарішки. Та я пам'ятаю, та. Тепер хаймерси щелкають какарішки, путінські С-300 і С-400. Прекрасний результат. За що боролись? На то й напоролись. Але Олександр, він казав, і Петріоти буде щелкати якарішки, і все. А казала, що Петріоти щелкають його. А ще перегадуєте, як він казав неодноразово, кілька місяців тому, а ще повторював це під час свого ганебного, невдалого, як ми зараз розуміємо, візиту в Китай, де з протягнутою рукою, простягнутою він поїхав, але не повернувся ні з чим. І там він казав про створення буферної зони, та санітарної, різне він. Йому санітарів пора би давно, звісно, викликати, але поки що таких кваліфікованих по таких божевіллях не знаходиться. Від того він не стає менш агресивним і небезпечним для світу. Так от, та видається, що це його бажання теж, Олександре, здійснилося, але на території Російської Федерації скоро воно реалізується, тому що Олександр Коваленко, військово-політичний глядач групи «Інформаційний спротив», який також часто є гостем наших ефірів, каже, що щонайменше тепер росіянам грозить створення буферної зони на їхній території на 50 кілометрів десь углиб. Чи можемо ми дійсно казати, що цей процес фактично відкрито і розпочато? Ну, принаймні, так, зона, яка буде під вогневим контролем українських військ постійним, стабільно. Я думаю, що так, безумовно. Ну, тобто, треба розуміти, що зараз цих атак і ударів, і взагалі рішення про передачу нам права бити по території Росії західної зброї, якраз і полягає в тому, щоб, скажімо так, зменшити кількість ворожого угрупування, яке присутнє безпосередньо у нас на кордоні, не дати можливості їм діяти, а зупиняти їх і змусити їх відійти далі вглиб. Далі вглиб відійти своєї території, ну а потім, коли вони будуть пробувати з глибини рухатися і вести наступальні дії, ну фактично вишукувати їх колони і відпрацьовувати по цих колонах, тобто зривати цю логістику. Логіка, вона саме в цьому, тобто дійсно, на даному етапі мова йде про кілька десятків кілометрів до 50 кілометрів, на які потрібно створити ось цю зону, так звану буферну, а далі це вже рух до того, щоб ослаблювати ворога і на більш дальніх дистанціях. Ну, для цього вже потрібна авіація, я думаю, що і не виключаю, що зрештою Україна отримає право наносити удари і ракетами атакам з часом так само. В Російській Федерації неподалік від кордону Сумської області, за 3 кілометри від кордону на Курщині, на їхній, було знищено військову колону російських окупаційних сил внаслідок ударів, і це тільки FPV-дронів. Да? Нам Сергій Стерненко про це повідомляє. Кадри показують, як окупанти пересували з колоні вантажівок. Водночас 18 одиниць техніки ворога зупинилися в полі, після чого їх і прихлопнули, значить, було завдано по них удару. А наскільки досягатимуть ті ракети, які вони висловити не можуть навіть назви, вони ніколи не вивчать, Олександр. Олександре, ну ви що, це сказати GMLRS, для них просто найвища математика і іноземна вражеська мова, як то вони будуть вчити, значить, наскільки вони можуть досягати, а не на 3 кілометри від до, і наскільки ж тоді їм треба буде відтягувати, а як тоді звідти робити от наступальні дії, я не можу зрозуміти, це що будуть місяці йти до кордону? Ну, і не дійдуть же ж. Ні, місяць вони не будуть іти, вони розраховують, що вони будуть проходити набагато швидше, але ж питання в тому, що наші, питання в тому, наскільки наші сили дадуть їм проходити або не дадуть. Я думаю, що не дадуть. І будуть складнощі дуже серйозні.
Тобто треба розуміти, що насправді чим далі знаходиться ворог, тим більше у них будуть колони, тим більше буде ось такої техніки. А що таке колони? Колона – це означає, що вона постійно під прицілом, вона постійно під моніторингом. Чим ближче вона до кордону, тим більше можливостей і засобів враження з'являється. Якщо ми говоримо про більш далекі відстані, зрозуміло, що це удари хаймерсами, удари іншими видами озброєнь. А якщо ближче, то можна навіть дронами відпрацьовувати. В даному випадку на Сумщині ми бачимо, що я б не виключав, що це пересування диверсійно-розвідувальних груп, певного підсилення ворожого угрупування, яким вони фактично планували посилення атак, можливо, на Сумському напрямку з метою розтягування наших сил. Працює наша розвідка, встановлюють об'єкти такі, ведеться моніторинг і спостереження, і потім відпрацювання по ним тими засобами і озброєння, які є в наявності і які можна використати. Ну, мета зрозуміла, це продемонструвати ворогові, що чим ближче вони будуть до кордону, тим більше ризиків це для них становитиме. І я думаю, що з точки зору знищення такої кількості сил і засобів одночасно, це принаймні вже знімає, ну, скажімо так, певні ризики і небезпеки, які існували, ну, скажімо, які більше існували для Сумщини. І тому зараз, я думаю, що такі атаки будуть продовжуватися. У нас взагалі, розумієте, у нас зараз додалося драйву, якщо так можна сказати. От я знаю з підрозділами, з тим, хто там спілкувався з тих напрямків. І, ну, звичайно, оптимізму більше додалося. Це піднімає бойовий дух. Вони так дивляться на це з впевненістю і з позитивом на те, що додалося нарешті. Нарешті інструментів, тому що раніше спостерігали за цими С-300, які розташовані там в Білгородській області. Знали, де вони, але дістати, добратися до них було нічим. Із тих видів озброєння, які ми могли використати. І от зараз те, що ми можемо використовувати хаймарси, додало, скажімо так, багато чого і додало можливостей, ну, і інструментів для того, щоб діяти проти ворога. Нідерланди йдуть далі і далі і дають зелене світло для використання своїх винищувачів С-16 для ударів по цілях на території Російської Федерації. Не існує будь-яких обмежень для цього, говорить міністерка оборони країни Кайса Оленгрен, повідомляє нам про це видання «Політіко». А по яких цілях буде найвлучніше застосовувати F-16? І нагадайте, будь ласка, і хто ще може, окрім Нідерландів, уже ми чули від Данії, так здається, те, що вони можуть, а Бельгія каже ні. Хто ще може дати ці зелене світло вімкнути? Ну, є ще Норвегія, там, яка коаліцію F-16. Угу. Вони ще не дали, так, як по параметрах, але побачимо. Справа в тому, що цілей насправді дуже багато. Ну, тобто, фактично, треба розуміти, що до всього, чого зараз не може дотягнутися «Хаймарс», і допоки нам не дали право бити атакамсами, може дотягнутися авіація. О, супер! Це питання дальності. Все, абсолютно все. Ну, тобто, скупчення сил ворога, десь техніки, наприклад, його штаби, це удари по них. Аеродроми в межах притяжності, це удари. Склади з боєприпасами, снарядами великій кількості, це удари для них, детонації і пожежі. Тобто, абсолютно все, звичайно, це, як правило, ну, такі великі об'єкти або цілі. Зрозуміло, що мова не буде йти там про незначні скупчення військ. Тому чому? Тому що, ну, треба вибирати цілі раціонально, враховуючи кількість і ракет. Якби в нас були величезні запаси ракет, які нам надають партнери, тоді би ми там і чи ледь не по взводах били б російських. Але коли мова стоїть про те, що треба вибирати ретельно і дуже добре виважено цілі з точки зору, ну, їх кількості і так далі, то потрібно, звичайно, бити по таких великих цілях. І це буде завдання для літаків. Уже зараз, я думаю, що зараз, навіть не чекаючи F-16, ми найближчим часом почуємо хороші новини про застосування і Storm Shadow, і Scalp-G, авіацію і повітряних сил, та, яка є в них зараз. Це Су-24 в першу чергу, які виконують ці завдання. Я не виключаю, що ми побачимо вже зараз новини про те, що ці ракети були застосовані, найближчим часом будуть застосовані по території Росії. Навіть не будемо очікувати появи F-16. Тобто навіть діяти вже для того, щоб, ну, скажімо так, для того, аби вже додати певного результату. Але, ну, знову ж таки, дивіться, справа в тому, що
ракета, яка летить на дальність 270 кілометрів, звичайно, вона потребує підльоту до території Росії, до території ворога. Звичайно, там діють системи ППО, звичайно, це становить ризики певні, але я вам скажу, що наші сили з великими ризиками постійно героїчно виконують завдання, в тому числі і по окупованих територіях. І тому те, що зараз буде розчищатися ППО і поле для маневру нашої авіації, яка буде відпрацьовувати по ворожих цілях Білгородській, Курській області, я думаю, що так. Ну, звичайно, що після того, як будуть чиститися, подавлятися ППО, для того, щоб ризики для пілотів не були такі високі, як для пілотів, в першу чергу, і для літаків. Тоді може бути активізована робота і повітряних сил уже цими ракетами, які ми маємо. Представниця Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін говорить, що Китай ніколи не розпалював вогнище і не підживлював полум'я російсько-української війни. Видання The Guardian про це нам повідомляє. Так вона коментує, власне, видання The Guardian повідомляє. Так вона коментує, власне, нам заяви президента України Володимира Зеленського, який каже, що Китай фактично з Росією намагається зірвати саміт миру в Швейцарії. А також міністра закордонних справ України Дмитра Кулеба, який теж каже, що Російська Федерація і Китай зараз масштабно протидіють проведенню саміту миру. Якось це занадто і швидка реакція, і зовсім суперечить заявам нашого політичного представництва, вищого керівництва держави. Ну і враховуючи, що Китай не буде представлений, принаймні станом на зараз, на саміті миру Швейцарії, видається, що скорше вірити потрібно нашій стороні, бо Китай однією рукою, словами точніше, каже, що не підживлює, а іншою рукою все-таки говорить з Російською Федерацією. Financial Times пише, що якраз під час візиту Путіна до Китаю обговорювали і питання саміту миру в Швейцарії, і силу Сибірі-2, німач Путіна-3, там йому в цьому відмовили, а саміт миру в Швейцарії, очевидно, Китай став на сторону Російської Федерації. Що треба розуміти, наскільки неправди чи таких обхідних шляхів у заяві Міністерства закордонних справ Китаю? Ви знаєте, я б взагалі не орієнтувався на заяви МЗС чи будь-які заяви з Китаю, будь-яких посадових осіб, які виходять, тому що ці заяви не говорять ні про що ніколи. Mm-hmm. Ці заяви, вони настільки широкого загального змісту, вони настільки складаються з загальних фраз, що на них орієнтуватися взагалі не варто. І взагалі я би радив до цих заяв не дослухатися, а в питанні Китаю дуже потрібно дивитися на конкретні дії. А дії ми бачимо, що, ми з вами вже неодноразово говорили про те, що Китай просуває свій план. Є план альтернативний українському. І під цей план намагається збирати однодумців. От зараз двохденний візит розпочав до Пекіну міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Він поїхав до Китаю. Я практично переконаний, що незважаючи на будь-які заяви уряду Китаю чи іншу позицію, там буде обговорюватися питання, яким чином реалізувати китайський план і долучити під це Туреччину і, можливо, інші країни, на які, в свою чергу, може мати вплив Туреччина. Тому це так, як воно працює, власне кажучи. А наступний момент, про який варто говорити, так само, те, що можна сказати. Наступне, це те, що мені дуже сподобалося, що врешті президент України Володимир Зеленський на саміті Шангрі-Ла в Сінгапурі розставив всі точки над «і» і абсолютно правильно розповів про всі ці ініціативи Китаю, про те, що нам відомо, і розповів про те, що Китай торпедує форум глобальний миру, Китай підігрує Росію, і фактично Китай намагається створити альтернативний майданчик по тому, щоб просувати ідею перемир'я. Не миру сталого, а перемир'я в Україні по лінії фронту. Дуже добре, що це прозвучало. Будемо чекати зараз реальної позиції Китаю, тобто в якому сенсі реальної позиції? Вони зайняли зараз реально неправильну сторону. Тобто от те, що вони зайняли зараз так активну сторону Росії, і те, що просувають план, який в тому числі є певною частиною російським і вигідний Росії, треба це розуміти. Це абсолютно неправильні кроки, які, зрештою, я думаю, призведуть до того, що Китай в якийсь момент буде вимушений коригувати і змінювати свою позицію, адже це йому йде в мінус. І отут, коли президент говорив про те, що Росія хоче використати Китай, це так. І Китай тут, на жаль, скажімо, звичайно, пішов на певні ось ці дії, на ці уловки Путіна, але
Є інший момент, зворотній бік медалі, тому що Китай зараз намагається наповну використати і витягнути все з Росії, фактично поставити Росію на коліна в залежність від позиції Пекіна. І ну, подивіться, вони вимагають розрахунку по внутрішньоросійським цінам за газ, сіла Сибірі-2 під питанням чи по воду. Що ціну треба платити, Китай сказав, по внутрішньоросійських. Це взагалі де таке є. Другий момент, що Китай зараз добився іншого питання, яке стосується вже ескалації. І вже китайської ескалації. Бо Китай зараз лобіював питання виходу через річку Туманна, це на сході Китаю, яка проходить фактично частково через Росію, Північну Корею, в Японське море. Ви розумієте, що це означає? Це вихід їм туди блокувала Російська імперія, блокував Радянський Союз, а Путін на це пішов. А це означає, що Китай матиме теоретичну можливість виводити в тому числі швидко свої військові кораблі до Японського моря. Зони інтересів Японії і зони інтересів Сполучених Штатів як гарантів безпеки Японії. Ось це теж результат. Тому Китай і Росія багато в чому діють зараз заодно. І якщо Китай не дослухається і зрештою не змінить своєї позиції, то я думаю, що Захід почне діяти жорсткіше і в відношенні санкцій, і по відношенню до стримування, і багатьох інших аспектах. На це й чекаємо, розраховуємо. Дуже дякую, Олександр, за сьогоднішню розмову. Спасибі вам. Завтра на цьому ж місці чекатимемо вас разом із нашими глядачами. На все добре. На все добре, дякую. Олександр Мусієнко, керівник Центру військових досліджень, Ірина Узлова була разом із ним. Дякую, друзі, що ви завжди разом із нами. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube Олександра Мусієнко, ченел в описі під цим відео, а також на YouTube Західнету 24-го. Раді бачити вас всюди. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Переможемо!